У цьому відео розберемо, як правильно побудувати співпрацю з ФОП у своєму бізнесі, а також частково задінемо договори ЦПХ. Обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам потрібно отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Станом на зараз, здається, що є досить багато законопроєктів, які закручують ФОПам гайки і не дають нормально працювати. Проте я твердо впевнений, що, в принципі, це не кінець для ФОПів і все тільки починається, ФОПи нікуди не дінуться. ФОПи дають об'єктивну та законну можливість оптимізувати ваші податки. Наголошую, що не ухилятися від сплати податків, а саме законним способом платити менше. ФОПів у бізнесі використовують для 4 основних цілей. Перше – це зменшення податків на зарплату. Друге – це зменшення податку на прибуток. Третє – це підтвердження походження товару. І четверте – це отримання готівки. Зараз кожну з цих цілей, в принципі, детально розберемо, та я вкажу на слабкі місця на реалізації кожної з цих цілей. А тим часом, до речі, нагадаю вам, що зовсім недавно я зняв відеопорівняння ТОВКи та ФОПа. Обов'язково його перегляньте, оскільки там я поділився практичними порадами. Посилання на те відео залишу в підкастці до цього відео. Почнемо із зниження податків на зарплату. Всі, очевидно, розуміють, що згідно чинного законодавства податки на зарплату 41,5%. Це не до порівняння порівняно з податками ФОПів, в яких вони набагато менші. Там потрібно заплатити або фіксований податок на першій та другій групі, або на третій групі 5% від доходу, ну і також ЄСВ. Власне, всі знають, що різниця тут колосальна, і більшість бізнесу хоче перевести, власне, своїх зовнішніх працівників на ФОПів. До речі, часто мене клієнти питають про таку штуку. Давай моєму продавцю зробимо договір ЦПХ, і коли прийде перевірка, ми цьому перевіряючому покажемо договір ЦПХ, щоб було поменше проблем. Ну, звичайно, що в даному випадку все окей не буде. Цей ваш договір ЦПХ, це є швидке рішення, і це є просто прямий білет на штраф. Ну, в випадку, якщо у вас перше порушення, то це може бути попередження. Справа в тому, що договір ЦПХ з продавцем, це є просте рішення ситуації. В таких випадках, насправді, нема простих рішень ситуації. Інспектор під час перевірки має чіткі ознаки трудових відносин, які вже напрацьовані судовою практикою. Вони не визначені в законі, але внаслідок багатьох судових справ ці, власне, ознаки чітко кристалізувалися. Серед таких ознак є систематична виплата заробітної плати. Очевидно, що вашому продавцю, який там по ЦПХ, ви систематично платите зарплату. Друге – це робота в місці знаходження роботодавця. Очевидно, що ваш працівник працює в вашому магазині. Очевидно, що він просто прихований працівник, а не по ЦПХ працює. Підпорядкування правил внутрішнього трудового розпорядку. Працівник ваш прийшов в 9 ранку, пішов в 9 вечора, за цей цілий день відторгував, і очевидно, що це ваші правила трудового розпорядку, яких він дотримується. Крім того, продавець виконує роботу, яка підпадає до державного класифікатора професії, тобто професія продавець. Відповідно, це теж є ознакою трудових відносин. Ще одною важливою ознакою є робота з готівкою, власне, роботодавця. Якщо ця ознака є, то це теж ознака трудових відносин. Звичайно, що це не всі ознаки, їх є ще більше, вони не передбачені законом, вони виходять із судової практики. А тепер давайте співставимо ваш договір ЦПХ з тими ознаками, що я називав. Я думаю, відповідь зрозуміла всім. І вам, і інспектору, і судді, в якого ви би хотіли оспорити цей штраф на основі вашого договору ЦПХ. Тобто тут і так все ясно. Це я веду все до того, що, власне, законні інструменти, які надані вам, потрібно використовувати правильно. Не потрібно не підставляти ні себе в першу чергу, ні інших. Звичайно, можна сказати, давайте тоді зробимо цього продавця ФОПом і нехай торгує. Так, це можна зробити, але тоді це вже не ваш магазин, а магазин цього продавця. І представте, що до нього один на один прийде інспектор і буде проводити перевірку. Що тоді робити в такому випадку цьому продавцю, не ясно. Але є і інші професії. Не продавець, там не сторож, а, наприклад, менеджери, бухгалтери, якісь проєктанти, IT-спеціалісти. Це професії, які можна чітко відокремити і чітко обрахувати їхні функції. Наприклад, менеджер подзвонив такій-то кількості клієнтів, уклав стільки-то договорів, зробив стільки-то додаткових продажів. Все це можна чітко обрахувати, описати в договорі, на підставі цього сформувати його винагороду, і це буде законно, 100% і безпроблемно доведено те, що ваш менеджер – незалежний ФОП.
До речі, часто інспектори під час проведення перевірок люблять робити так звані опитування працівників. Це повністю законно і відповідає всім їхнім правам, але справа в тому, що і ваші працівники мають теж права. Зокрема, згідно статті 63 Конституції України, вони можуть не свідчити і відмовитися від давання показань конкретному інспектору. Це їх потрібно, до речі, навчити. Щодо оптимізації податку на прибуток, тобто його не сплати, всім відомо, що компанії на загальній системі оподаткування платять податок тільки з чистого прибутку, з витрат податок не платиться. І от, власне, виплати ФОПам є вашими офіційними витратами. Часто мене питають, в мене є бухгалтер, який є моїм там далеким родичем, і він має офіс. Чи нормально, якщо я в нього буду орендувати цей офіс? Давайте подумаємо разом. Звичайно, в принципі, що це нормально. Поставимо себе на місце керівника, він має чітку людину, яку вже знає там деякий період, і знає, що в цієї людини є офіс. Чому б не брати цей офіс провіреної людини? Для чого брати якогось кота в мішку з ринку, від якого не знати, чого чекати? Тут повністю логічно взяти офіс іменно в провіреної вашої людини, хоч вона є вашим бухгалтером там і вашим родичем. В цій загальній процедурі все законно, але часто мої клієнти, наприклад, люблять собі все псувати ціною. Деколи вони люблять поставити ціну або в 10 разів більше від ринкової, або взагалі поставити ціну 2 копійки. І в такому випадку вся ця схема, звичайно, що руйнує сама себе. Щодо зняття готівки, то фізичній особі-підприємцю дозволено працювати з готівкою, і поки що без касових апаратів так можна працювати без проблем до досягнення мільйона обороту в рік. Чи законно, наприклад, буде, якщо ви там підконтрольних собі 10 ФОПів зробите і будете мати мережу магазинів? Звичайно, що це незаконно. Але давайте подумаємо трошки глибше. Представимо собі, що ви розробите договір франшизи, договір поставки, будете мати всі акти, договори, документи. Чи законно це в такому випадку? Звичайно, що законно. Тобто, коли ви прикладаєте до цього якихось зусиль і пробуєте це все легалізувати, тоді все в'яжеться. І останнє, найбільш проблемне питання згідно нового закону про касові апарати, хоча поки що воно працює, це, власне, походження товару. Станом на зараз багато компаній привикли або остатки продавати від ФОПа, або навпаки закупати від ФОПа товар і, власне, таким чином отримувати походження товару. Поки що з цим все окей, але справа в тому, що згідно нового закону про касові апарати насправді не страшні. Найбільш страшне те, що, відповідно, касовий апарат повинен в собі, в своїй пам'яті вести облік всіх товарів, і вам потрібно ці товари туди вписувати. Але ці товари туди вписати не можна просто собі з космоса. На них потрібно мати документи. На підставі тих наявних документів, які ви маєте, власне, і ведеться оцей облік, зокрема, і для касового апарату. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, пізнавальним, ви змогли щось почерпнути для себе. Якщо вам потрібні юридичні послуги або юридичні консультації, ви знаєте, як мене знайти. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі, їх варто обговорити. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також обов'язково діліться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково перегляньте інші відео, що є в мене на каналі. Побачимось в наступному відео.